І зараз повертаємось знову ж таки до столичної тематики, так, до столичної біди, про яку ми почали говорити сьогодні. Пожежа на Подолі. І от, власне, на місці пожежі вже наш Святослав Тромса перебуває. І зараз розповість подробиці. Будемо сподіватися, що не все там критично. Святослав, вітаю тебе. Що там відбулося? Що горить? І наскільки все суттєво? Вітаю, Сергію. Ну, насправді, я думаю, багато киян вже бачили ці стовпи диму на Подолі, і навіть з Оболоні їх було видно з набережної. І ми, власне, зараз вже на місці пожежі, перепрошую. Поки хочу сказати, потерпілих не виявили і кажуть, що і не виявлять. Ви можете бачити, що позаду мене багато автівок, близько 18 пожежних автівок працює на цьому місці. Так само швидка, поліція, відповідні служби Київводоканалу. І, власне, пожежа дуже масштабна, як повідомляють, це складське приміщення, де зберігалися лакофарбові матеріали. І ви можете побачити зараз праворуч від мене величезний дим, який досі вирує у повітрі. Зараз ще вогонь повністю не загасили. Цей процес відбувається, і це вже десь протягом години. Як я вже сказав, близько 2000 квадратних метрів зайнялися. І кажуть, що навіть можуть бути чутні вибухи, тому що саме ті речовини легкозаймисті, вони мають таку от здатність вибухати. Зараз процес триває, і задіяно близько 90 рятувальників на цьому місці. І разом з тим приміщенням, яке розташовано в епіцентрі, відповідно, позаймалися і сусідні приміщення. Тому деякі власники от складів, які розташовані тут, вони вже зараз вивозять якби свої матеріали, щоб зберегти їх від пожежі. І бачите, що відбувається підвоз води, тому що через масштабність цієї події не вистачає води, яка в автівках пожежних, і відтак все збирають з найближчих таких куточків і водонапірних, відповідно, місці, щоб все це швидко загасити. Втім, наголошую, що ситуація контрольована зараз, і про це писав і мер столиці Віталій Кличко, щоб всі служби працюють на місці, і, власне, врешті буде далі більше інформації про причини займання, тому що, власне, досі ще невідомо, поліція працює і розслідує цю ситуацію. Власне, якщо казати про територію, то на територію нікого не пускають, аргументуючи це тим, що це приватна власність, і якби всі ці склади відповідним людям належать. Тому, окрім пожежників, якби зайти туди важко. Відповідно, і вулицю Новоконстянтинівську, ми знаємо, зараз перекрили для руху. Якраз в цьому місці ми розташовані на іншій вулиці, з іншого боку, біля входу до цих от складських приміщень. І, власне, ось такі обмеження зараз діють, тому зважайте на це. І вулиця Новоконстянтинівська, і вулиця Крилівська, вони мають свої обмеження в русі, тому що тут так само утворюється затор, бо всі звертають з вулиці Новоконстянтинівської і їдуть в об'їзд. Тож майте це на увазі. Сподіваємося, що вже скоро загасять пожежу, але про подальші новини ми будемо повідомляти вам. Сергію, тобі слово. Дякую, Святославе.